ваш розгляд пропонується проект закону України про внесення змін до Кодексу законів про працю України в частині захисту прав працівників щодо безпідставного звільнення. Про що йде мова? 1 червня 2014 року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту прав інвесторів, яким були внесені ряд змін до Кодексу законів України про працю щодо звільнення посадових осіб та посилення їх матеріальної відповідальності. Метою прийняття вказаного закону було покращення інвестиційного клімату шляхом надання інвесторам або власникам господарського товариства права звільняти посадових осіб без зазначення причин, а також узгодження в цьому контексті норм трудового та господарського законодавства. Як гарантію в таких випадках було передбачено виплату працівникам вихідної допомоги в розмірі не менше як 6-місячний середній заробіток, що гарантувалося статтею 44 Кодексу законів про працю. На превеликий жаль, кінцевий результат такої законодавчої ініціативи необґрунтовано вийшов за межі передбачених даним законопроектом мети та предмету регулювання відповідних взаємовідносин. Зокрема, стаття 41 була доповнена пунктом 5, який встановлює додаткову підставу розірвання трудового договору, а саме припинення повноважень посадових осіб. Внесені також зміни до статей 130, 132, 133 Закону України, які допускають притягнення посадових осіб до повної матеріальної відповідальності, в тому числі і за неодержаний підприємством, установою, організацією прибуток, що взагалі не властиво трудовим взаємовідносинам. Проте викладені норми характеризуються юридичною невизначеністю, внаслідок чого неможливо встановити коло таких посадових осіб, а також випадки та підстави причини їх повноважень. Формулювання цих положень є занадто загальними та не містять абсолютно жодних посилань як щодо змісту та обсягу поняття посадових осіб, так і до типу організаційно-правових норм юридичних осіб, які вони стосуються. Незрозумілим, наприклад, є питання про можливості застосування відповідних правових норм до посадових осіб державних та комунальних закладів, що безперечно суперечить меті та логіці закону 1255, який був введений. Наприклад, державні та комунальні заклади охорони здоров'я, освіти, соціального забезпечення є бюджетними установами і у своїй діяльності не коректуються законодавством про господарські товариства. Особливу увагу привертає також те, що в пункті 9 пояснювальної записки до даного законопроекту навіть вказувалося, що проект закону не стосується соціально-трудової сфери та не потребує узгодження з уповноваженими представниками від всеукраїнських профспілок, їх об'єднань та всеукраїнських об'єднань організацій роботодавців. Відтак, закон був прийнятий без погодження з профспілкової сторони, а також супереч висновкам головного експертного управління, яке не підтримало внесення цих змін до статті 41. Тільки в цьому році ми є свідками двох звільнень на підставі саме такого формулювання, як головного лікаря в Івано-Франківській області, що було потім при Галицької центральної районної лікарні, що було приводом судового рішення, а також у Києві підрозділу одного з підрозділів експертизи медичної. Тим не менше, внесені зміни до Кодексу законів про працю повністю знівелювали права працівників на працю та гарантії від безпідставного звільнення. В зв'язку з цим внесені зміни щодо додаткової підстави звільнення та посилення матеріальної відповідальності є неприйнятними. З метою недопущення порушених трудових прав працівників державних та комунальних юридичних осіб, зокрема закладів охорони здоров'я, освіти, соціального захисту, дане питання повинно, з нашої точки зору, бути невідкладно врегульовано шляхом внесення відповідних законодавчих змін. Таким чином, в кінцевому результаті прийняті законом 1255 зміни, які вступили, як я говорю, в 2014 році, не відповідають та суперечать меті відповідного законопроекту, внаслідок чого до законодавства про працю внесені зміни, які грубо порушують трудові права та інтереси працівників. Даний законопроект, впровадження даного законопроекту, прийняття його як закону, не несе, не потребує додаткових витрат. Відсутні положення, які містять ознаки дискримінації, відповідним комітетом щодо запобігання корупції дано позитивний висновок, є заключення нашого експертного управління.
про те, що він може бути прийнятий за основу.